Освітній канал для підготовки до здачі національного мультипредметного тесту стартує з понеділка 6 квітня. Минулорічну ініціативу вирішили вдосконалити. З новацій передбачили додаткову платформу для представників нацменшин. Цього року всі, без виключення, навіть представники національних меншин, складають всі випробування тестові українською мовою. Але ми започаткували дві платформи, на яких буде відбуватися процес підготовки, процес навчання, процес консультування і навчання наших 11-класників. Чому саме дві? Тому що друга платформа буде для представників національних меншин, тобто шкіл з класу. Саме вивчення угорської мови, деякі терміни, терміни лексеми, які складно учням усвідомити або складно їх перекласти на українську мову. Тому вчителі будуть надавати саме такої консультативної поради. 249 закарпатців минулого року, 200-бальники з одного-двох, були такі, які із трьох предметів. Загалом 345 предметів складено на 200 балів. Таку тенденцію треба зберегти, кажуть педагоги. Адже гідні результати ЗНМТ – це шанс для випускника обрати заклад і здобути омріяну професію. Результати можна порівняти з тим, що було в попередні роки, і це значний прогрес. Минулого року ми набрали на державне замовлення майже на 20% більше, ніж це ми робили зазвичай до війни. Чому це так? Я думаю, що і не в останню чергу тому, що зріс рівень знань вступників, і це із Закарпатської області, і це дало їм можливість претендувати на отримання державного замовлення загалом по Україні. Тобто вони стали займати вищі місця в загальноукраїнському рейтингу вступників. Заняття у онлайн-форматі, безкоштовно. Посилання будуть доступні для 11-класників у рідних школах. Це дасть можливість випускникам з різних куточків Закарпаття готуватися до НМТ. А ще до освітнього каналу долучаться найкращі педагоги краю. Поєднання досягнень сучасної техніки з якістю фахівців дадуть синергетичний ефект. Ми дуже переживаємо за математичну грамотність наших учнів, а можливо наших абітурієнтів. Тому, коли минулого року почав працювати освітній канал, ми з задоволенням долучилися до викладання математики. Була подача матеріалу, основних формул, які потрібні були для даної теми. Ну, а потім, звичайно, ми працювали разом з абітурієнтами, із учнями, тобто розв'язували разом, питали. Тобто у нас такий був бесіда під час заняття. Цього року ми думаємо працювати в такому ж форматі. Плануємо зробити так, щоб після кожного заняття за даною темою було відповідно певний тест розісланий, результати якого буде знати лише самий учень. Тобто він зможе себе перевірити, наскільки добре він засвоїв цей матеріал. Нагадаємо, реєстрація на НМТ стартує у квітні. Саме тестування буде у дві сесії. Писатимуть одночасно протягом 180 хвилин усі три предмети – українська мова, математика і вибірковий. Очільниця профільного департаменту резюмувала – учні, за якими майбутнє України, повинні мати можливість вчитися. Над цим і працюють у Закарпатті. Створюють усі необхідні умови.